Сирійські урядові війська взяли під контроль місто Дараа, де 7 років тому почалося повстання проти режиму Башара Асада. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Урядові сили за підтримки російської військової поліції увійшли до міста і підняли там державний прапор. Нагадаю, наприкінці минулого тижня повстанці погодилися скласти зброю і здатися за умови амністії чи можливості отримати коридор на північ країни, де розташовані осередки опозиційного опору.